Ми продовжуємо свій ефір. Нагадую, у нас в гостях пан отець Віталій Безшкурий, настоятель собору Святого Олександра, канцлер курії Києво-Житомирської дієцезії. Так? Пане отче, точніше, Віталію, хотілося б поговорити трошки, власне, про наскільки, скажімо так, Папа Римський знає ситуацію всередині України, всередині держави, тому що це теж важлива така тема доволі. Наскільки він цікавиться і звідки він отримує інформацію, через які джерела? Можу вам це сказати, якби навіть з перших вуст, що в нас до храму дуже часто прибуває на богослужіння апостольський нунцій в Україні архієпископ Клавдій Гожероті. І він безпосередньо вже декілька раз, і ось навіть 3 чи 4 дні тому повернувся, власне, з Луганська та Донецька, де звершував богослужіння для католиків, які є на тих територіях. Він на власні очі це бачить. Він розмовляє з мешканцями, він також відвідує прифронтові зони, і він має безпосередній контакт зі Святішим Отцем і передає йому все, тобто те, що на власні очі. Можна сказати, що Святіший Отець Франциск з перших уст дізнається все. Ну, на вашу думку, можливо, це не зовсім правильно так питати вас, але він дійсно цікавиться тими новинами, які приходять з України? Чи це просто, знаєте, як його завдання, просто його місія? Я думаю, що дійсно цікавиться, я так думаю, бо навіть повертаючись до того збору коштів, ще, можливо, були, але не в цьому часі, чи, можливо, не в цих роках, збір коштів цілої Європи для однієї держави, щоб збирали там для підтримки, для відновлення того, що сталося. Власне, я думаю, що Святішому Отцеві дуже болить це, коли в країні, яка є йому близька, як він сам говорить, через те, що колись в дитинстві навіть був дуже тісно в Аргентині, пов'язаний з одним з греко-католицьких священників, дуже добре, і, власне, блаженніший Святослав, який також працював разом з ним в Аргентині. І він показує свою цю біль, цю турботу свою через звернення, власне, дуже часто в неділю або в середу, коли молиться за Україну. Так. До речі, вже підтвердження ваших слів. Якраз на сайті обозріватель.ua є новина стосовно того, що озвучена сума допомоги від Папи Римського. У період з грудня 2017 року по березень 2018 вимушеним переселенцям в Україні буде надано гуманітарну підтримку на загальну суму близько 5 мільйонів євро. Про це розповів глава технічного секретаріату акції Папа для України, єпископ Римо-католицької церкви Едуард Кава. Він нагадав про те, що у квітні 2016 року за ініціативою Папи Римського Франциска в Європі пройшов збір коштів для громадян України, що постраждали внаслідок конфлікту на сході країни, незалежно від їхньої релігійної приналежності або політичних переконань. Сам понтифік особисто пожертвував на ці цілі 5 мільйонів євро. Ну, це дуже велика сума, так, і це є необхідним дійсно для переселенців. Але загальна сума допомоги, до речі, склала всього 16 мільйонів євро. Насправді цікаво, куди саме, тобто що мається на увазі? Постраждали внаслідок конфлікту на Сході. Тобто це і переселенці, які зараз знаходяться у Києві, чи це тільки ці люди, які зараз проживають на окупованих територіях? Ну, можливо, більш докладну інформацію, власне, можна від них дізнатися, але теж з мас-медії я знаю, що дуже багато допомагають, власне, тим прифронтовим зонам, де ці містечка, селища навіть дуже потерпіли. Або це є закупівля котлів, або брикету, або першої такої необхідної допомоги. Важко сказати, наскільки ця допомога може дістатися туди, на окупованій території. Я не знаю, можливо, більше розкажуть вам з цього комітету. Але, напевно, це є прифронтові зони, зона найбільше тих, на які потребують. Так, ось власне, у нас є ще одна заява Папи Римського з приводу, якраз в листопаді буквально він це говорив, з приводу Голодомору. Він робив певну заяву, ми її зараз можемо послухати, потім обсудити саме ситуацію в Україні також в цілому в контексті сьогоднішньої війни. Окремо вітаю українську громаду, яка спогадує трагедію Голодомору, голодної смерті, спричиненої сталінським режимом, що забрала мільйони життів. Молюся за Україну, аби сила віри змогла причинитися до зцілення ран минулого та поширення стежок миру сьогодні.
Власне, очі Віталій, а в контексті того, що відбувалось тоді, тоді дійсно велика страшна трагедія була, ситуація в світі була дуже неоднозначна, реакція різних очільників держави, очільників громадських організацій, навіть церков була теж така спірна місцями. А що зараз відбувається саме з боку Римо-католицької церкви, ну, католицької церкви Західного зв'язку, обряду, точніше, відносно того, як вирішити, можливо, допомогти вирішити ситуацію з війною, ось яка триває вже четвертий рік? Чи долучається якось, маю на увазі, більш суттєво, можливо, церква до цього? Наша церква, наш єпископ нашої єпархії належить до Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій України. І, власне, ця організація дуже багато допомагає в тому, щоб дійсно максимально припинити цю війну, максимально наблизити той мир, який дуже є важливий. І церква сама в собі проголошує, що будь-яка війна – це є зло. Будь-яка війна – це є зло. Ну, перш за все, коли проливається кров, коли плачуть жінки і діти – це є зло. І тут треба сказати, що дійсно треба припиняти і треба. І сам Папа Франциск про це молиться, ціла церква про це молиться. І заохочуємо теж в інших державах, щоб пам'ятали про нас в своїх молитвах, що дійсно Україна зараз дуже страждає. Просто цікаво, тому що в Луганщині до середини 2014 року так були конфесії на окупованих територіях. От зараз вони там є? Так, на Луганщині, конкретно в Луганську, є священник римо-католицький, якому дозволили повернутися. І зараз він, власне, звершує богослужіння там. І також в Донецьку є священник, який звершує богослужіння. Вони тільки в містах сидять, можливо, десь виїжджають до якихось. Це інша єпархія, мені важко сказати. Більш докладну інформацію може, власне, Харківсько-Запорізька єпархія надати. Єпископ Станіслав Широкородюк, ординарій, і також єпископ Ян Собіло, який безпосередньо з нунцієм їздить на окуповані території, власне, до цих людей, які очікують, власне, цього Слова Божого. Отче Віталію, ось ви сказали, що дозволили повернутися. Тобто, в принципі, змушені були спочатку покинути окуповані території під час початку війни. Тобто, це був тиск якихось місцевих угрупувань, чи це просто було така собі політика безпеки? Мені здається, що, важко мені сказати, чи це був тиск який, але в даному випадку священник, який працює в Луганську, він, можливо, на той час, коли це все розпочалося, можливо, його не було, можливо, виїхав. Але, принаймні, зараз я знаю, що він там знаходиться. І йому дозволили перебувати там. Ще доволі цікава тема. У нас доволі часто бувають різних конфесій, в принципі, капелани, які допомагають солдатам на лінії фронту, власне, допомагають якимось чином і психологічно, і релігійно. А представники Римо-католицької церкви також присутні на фронті ось в якості капеланів? Так, власне, у нас більшість наших капеланів це доїжджають що який час. Ви вспомнили тут єпископа Едварда Каву, єпископа-помічника Львівського, який є головою технічного комітету. Він, власне, одним був з тих капеланів, який їздив на Схід. Також в нашій єпархії є отець Роман Лаба, який теж дуже часто їздить, але є священники, які перебувають безпосередньо там, в цій зоні, маю на увазі прифронтовій зоні, які безпосередньо постійно є і працюють і з місцевими жителями, і також з солдатами. Як ви відноситесь до тієї історії, що, просто я можу казати про це відверто і те, що є, тому що моя мати досі, зараз перебуває в Луганську, і вона ходить, вона є там православною, так, Московського патріархату, і там дійсно під час літургії, так, під час таких заходів, вони кажуть про те, що, вони висловлюють свою позицію не тільки як церковну, але й як громадянську. Вони, фактично моляться за те, щоб сепаратисти, так, або окупанти є, бо як колаборанти, так, щоб війна була виграна саме ними. От як ви відноситесь до таких закликів з боку священників? Як священник важко займати якусь позицію, коли ти стоїш в храмі. Я не говорю конкретно зараз про ситуацію, а будь-яка ситуація може приход мати і одних прибічників, і інших. Я не про цю ситуацію говорю взагалі. Чи може бути якісь політичні партії належать до одних, до інших. І священнослужитель не може займати будь-яку сторону. А в даному випадку, тим паче, коли проливається кров, священнослужитель має молитися про мир.
і примирення. Тобто ось такі історії, які лунали, особливо це було резонансно чути в 2014-2015 роках, коли священники певних церков, скажімо так, відмовляли, наприклад, відспівувати певних бійців, які повертались з фронту, ну, вже загиблими, по суті. І так чи інакше, якщо навіть священнослужитель не розділяє певних мотивів дій людини, вона, якщо він священнослужитель, він повинен виконувати свій релігійний обов'язок в будь-якому разі, чи все ж таки є якісь випадки виключення, коли це не припускається? В будь-якому разі це є людина, яка загинула. Якщо прийшли там родичі, просять, щоб молитися за цю людину, за душу цієї людини, священник – це має обов'язок. І все. Священник – це не є суддя, щоб осуджувати когось. Священник є те, який має служити. Якщо мене прийшли, принесли мені хрестити дитину, ну, відповідно, якщо це є католицька церква, певно, що священник може зацікавитись, чи ця дитина, ну, чи батьки є католиками, можливо, порадити мають, щоб повінчались, якщо не вінчені, все. Все. Якщо батьки просять, я, це мій обов'язок. В даному випадку, якщо родичі просять, загинув боєць, загинула людина, просимо помолитися за вічний покій, це є мій обов'язок і все. Ну, а тим священникам, які цього не роблять, які мають, я не знаю, власне така у них позиція, чи просто відмовляються це робити. Є якісь там, не знаю, методи там доган або покарань? Я думаю, що в таких випадках це вже має влада церковна звернутися до даного священника про вияснення своїх якихось мотивацій. Якщо він не виконує це служіння, яке йому доручила церква, ну, нехай він залишить те священство або навіть не виконує своїх обов'язків священницьких, якщо він їх не хоче виконувати, а вставляє на перше місце замість Євангелія своє «я». Очі Віторій, так. Так, ми, я думаю, ми продовжимо ще нашу розмову, поговоримо про католицьке Різдво, яке вже от на порозі у нас, так? Тому залишайтесь з нами, далі ще будемо говорити.